Вітаємо глядачів «Політека онлайн». Олександр Солонтай, експерт з політики, у нас в гостях. Доброго дня. Доброго дня, вітаю вас. Олександр, от нещодавно я дивився одне з ваших інтерв'ю або навіть відеовключень. Ви сказали доволі таку цікаву тезу, що для українського народу буде краще взагалі ліквідувати адміністрацію президента. От чим вам не догодила адміністрація українського президента? І, до речі, можливо, і саму посаду треба ліквідувати. Як вважаєте? Ви знаєте, от саме це запитання мене одразу і запитали, коли я сказав про те, що так краще не переїжджати адміністрації президента, а просто її ліквідувати. От, а далі сказав, якщо без жартів, то давайте розкладемо на дві тези. Перша теза. Чи можна в теперішніх українських умовах ліквідовувати інститут президента? На мою думку, ні. Це занадто різко. В майбутньому Україна, можливо, і буде парламентською державою. Дуже ймовірно, що, можливо, колись ми прийдемо до ліквідації цієї посади. Але станом на сьогодні це було би дуже небезпечно ліквідовувати посаду президента. А от реформовувати інститут президентства – зовсім інша справа. І чи може бути одним із елементів того, як реформовувати президента, тобто перетворювати з такого вождя пострадянської такого керівника держави в європейського президента, який має конкретні права і та обов'язки? Чи може бути частиною цих реформ, реформування його протокольної секторальної служби, його секретаріата, перетворення адміністрації президента, органа, що керує архаїзмом, адміністраціями по всій Україні, органа, що підмінює під собою Кабмін, судову вертикаль, фактично координує все в Україні, в європейський секретаріат президента. Чи може бути це частиною реформ президента? Може, і, на мою думку, і повинно бути. Тому що виходить так, що команда Зеленського взялася за питання зовнішнього вигляду. Ну, тобто, переїдемо з незручних приміщень у зручні, з радянських у європейські, аура краще, з непрозорих, у прозорі. А давайте про суть поговоримо. Суть перша цього питання. А в Конституції є такий орган, як адміністрація президента? Нема. О, перше питання. Друге. Адміністрація президента виконує сьогодні тільки корисні речі? Чи підміняє собою, наприклад, місцеве самоврядування, управляючи 10 райдержадміністраціями в місті Києві? Друге питання. Третє питання. А адміністрація президента, як цей орган, це лише адміністрація і чиновники, чи там є ще щось? Третє питання, розкриваю тему. Ще щось. Державне управління справами, готелі на Майдані Європейській площі, лікарні Феофанії, кар'єри, державні підприємства, державні будівельні компанії, санаторії і так далі. Та це дурдом, а не адміністрація президента, вибачте, з точки зору європейського ладу, з точки зору того, як повинен бути президент, його патронатна секретарська служба, його протокольне забезпечення, дипломатичні міжнародні стосунки – це багато речей, які президенті повинні бути, і яких дійсно варто реформовувати, а паралельно купа баласта. Ні, для них це, звичайно, не баласт. Для них це святоє. Ви що, наша Дуся, наші куди держпідприємства, да, куди ж без нашої цієї всьої свити і обслуги. Але чи є воно в нормальних країнах? Частково є. У великих країнах, якщо ви візьмете і проаналізуєте, і палац є, такий як у нас Маріїнський, є у президентів і палаци, туристичні об'єкти, їх видно. Якщо подивитися, чи є такі супровідні додаткові служби, і додаткова охорона, і додатковий протокол, і додаткова, ну там, від безпеки до забезпечення, в тому числі харчового. Є таке в інших президентів? Є. Значить, це все повинно залишатися, тут дискусії немає. Але чи є готелі в інших президентів? Чи є кар'єри, будівельні компанії? Чи є якась інша система медицини? Якась особлива спеціальна лікарня. Ну, цього всього немає в жодного європейського президента. А у нас є Феофанія. А у нас є. Причому цього немає навіть в тих країнах, де президент, голова держави і республіка президентсько-парламентська. А наша республіка парламентсько-президентська. Ми оголосили про децентралізацію. Ми оголосили, що будемо ліквідовувати адміністрації, а віз і нині там. Тому, на мою думку, все ж таки, говорячи на тему переїзду адміністрації, я би все-таки проговорив би про її реформування. І одним із її прикладів реформування могла би, до речі, і стати ліквідація адміністрації і створення європейського секретаріату президента. Бо адміністрації всі потрібно ліквідовувати, насправді. Коли я говорю про ліквідацію адміністрації президента, я просто хочу зачепити тему живу про те, що, ну, коли ж ми нарешті вже ліквідуємо КМДА, РДА, ОДА, гори губернаторів, от чого точно не існує в жодній цивілізованій країні. А що там існує? Там існує самоврядування, там існують громади, територіальні і об'єднані люди, там існують префекти, воєводи, нагляд держави, не управління держави, а нагляд держави за порядком. Там існує верховенство права і суд.
а також Служба безпеки. І якщо хтось не так, щось не то робить, то можуть СБУшники схопити, в суд привезти, і суддя буде захищати інтереси держави, якщо треба. А у нас що? А у нас внизу місцеві князівства, зверху прикриті адміністраціями. І клани. Олександре, тут зрозуміла ваша точка зору. На тижні Володимир Зеленський зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Ангелою Меркель. От, власне, підсумком цих зустрічей стала домовленість про відновлення нормандського формату переговорів. На вашу думку, взагалі оцю ситуацію на Донбасі можна зрушити з мертвої точки зору, або з мертвої позиції взагалі-то якось зрушити, зокрема саме в нормандському форматі, чи все ж таки треба підшуковувати якісь інші формати і взагалі способи для врегулювання тої ситуації, яку ми маємо наразі на Сході? Пошук інших форматів і використання існуючих форматів не шкодить одне одному. Тобто потрібно дійсно шукати і інші формати, але й всі наявні механізми використовувати. Тому що якщо шукати інші способи вирішення, завжди зададуться запитанням, ну а що з попередніми? Як з попередніми? Тому попередні треба наповну завжди використовувати. Українська держава, загалом українська дипломатія і загалом українське керівництво, до речі, вже бачимо, президенти міняються, а ну, якби залишається та сама лінія, правильна лінія, лінія того, що навіть якщо ми бачимо, що площадка мертва, навіть якщо ми бачимо, що площадка неефективна і не може дати нам результату, першими звідти не виходити. Триматися, терпіти, показувати, що ми готові до перемовин і тим самим здобувати сильну позицію від того, що якщо і не відбувається дипломатичний, мирний процес, не стріляти один в одного, а домовлятися, то точно не з вини України. Українська делегація завжди має бути, українська делегація завжди повинна відстоювати інтереси, завжди показувати, чи це МІН, чи це нормандський формат, чи це Парламентська асамблея Ради Європи, чи це ОБСЄ, яка би це не була площадка, завжди повинні наголошувати на тому, що Крим, Донбас ми хочемо звільнити, людей ми сполонили, ну, хочемо повернути, стріляти, ми хочемо припинити, але давайте ми перестанемо відстрілюватись, тому що ми не стріляємо. Зеленський же про це і говорить. Ну, взагалі він взяв курс, той, який був попередній, і якщо він зараз його не втратить, то Україна не втратить. Мені здається, що немає в цьому нічого нового, немає хто сподіватися на якихось особливих результатів від того, що це сьогодні Зеленський говорить, а вчора це говорив то саме Порошенко, але мені важливо інше, що тут не буде втрат. Бо для української держави зараз, коли перехідний період, коли вибори відбуваються, коли міняється влада, тут важливо не втратити ті позиції, які є. А вже коли закінчиться політична турбулентність, то треба буде говорити серйозно про те, про що ви запитали на початку. А які нові формати можуть бути? Бо бачимо, що все ж таки ні мінський формат, ні нормандський формат результату не приносить. Це лише переговорний процес. Будапештський? Це таке гасло передвиборче зараз багатьох політичних сил. От сам даже мав причетність до того, щоб нагадувати про цей будапештський формат. Але все-таки ну, мусимо сказати про те, що це може бути лише з доброї волі країн, які підписували будапештський меморандум. Зобов'язань ці країни реально не взяли. Крім того, у нас же ж одним із підписантів будапештського меморандуму є Росія, з якою і є в Україні проблеми. Тому тут, як ми розуміємо, шукати у Путіна і Кремля захисту від Путіна і Кремля неможливо. Олександр, от тим часом ще є одна новина, яка є доволі цікавою, я хотів би з вами її обговорити. Конгрес США затвердив весь пакет безпекової допомоги на суму 250 мільйонів доларів, що має бути наданий Україні у 2019 році по лінії Пентагону на посилення національної безпеки і оборони. Про це повідомляє посольство України у США. Цьогорічний пакет безпекової допомоги, цитую, передбачає надання нашій державі як нелетальних, так і летальних видів оборонного озброєння з окремим акцентом на підтримку військово-морських сил Збройних сил України, уточнили у посольстві. Захід нам таки допомагає. Ну, дивіться, чверть мільярда – це суттєво. Це зовсім не покриває всіх наших оборонних потреб, це зовсім не покриває всього того, що нам потрібно, але це не просто символ, а це реальний доказ, що ви правильно коректно ставите питання. Захід Україну не кидає. Незважаючи на те, що багато хто доволі неоднозначно сприймає політику Дональда Трампа, і враховуючи те, в якій ситуації він обирався саме на перший свій термін, він уже задекларував про те, що йде на другий термін, от чи можна говорити про те, що от політика Трампа і сам президент Трамп все ж таки є лояльним до України? Ну, виходить, я думаю, що так не можна говорити. Я думаю, що коректніше було би так говорити, що незважаючи на те, при владі в Америці демократи чи республіканці,
В Україні більш сильний сьогодні Порошенко чи Коломойський? Ахметов сьогодні в фаворитах чи не в фаворитах? Як там українська олігархія між собою поки що розбиралася на даний момент? Незважаючи на всі ці речі, все-таки українсько-американські або американсько-українські стосунки і інтереси вище політичного процесу. Тобто існує загальний суспільний компроміс в Америці. Цей компроміс про те, що робиться зараз в Центральній і Східній Європі, повинно бути в координації з Америкою. Америка повинна допомагати Польщі, Балтійським країнам, Україні втримати безпеку у цьому регіоні, попри початок військових дій саме в цьому регіоні. І навпаки, в Україні існує консенсус еліт, незважаючи на те, що це від одного олігарха, чи це взагалі не олігархи, про те, що Америка – це наш союзник. Це приблизно ще один компроміс, якого ми досягнули як європейський компроміс. Що в нас навіть опозиційні сили проросійські, все одно проєвропейські. Тобто вони говорять про те, що ми за возобновлення отношений з Росією, ну, звісно, ми за дружбу з Європою. Тобто у нас уже такий уклався загальноєвропейський компроміс. І тепер, по великому рахунку, в Америці укладається загальноукраїнський, він завжди був, але він фактично перепідтвердився. А в Україні фактично укладається проамериканський компроміс. Ми бачимо, що росте і поінформованість людей про те, що таке НАТО. Ми бачимо, що росте і поінформованість людей про те, що таке американська політика. Все більше українців... Рівень підтримки вступу до Альянсу зростає. Да. Тобто ми бачимо, що все більше і більше українців починають відходити від тези, яка була в Радянському Союзі, з поколіннями відходимо від того, що Америка – це наш враг. От і ми там готуємося к ядерному зіткненню ядерної війни. Ці часи відходять на минуле. Прийшли часи незнання про те, хто така реальна НАТО, Америка, європейська, євроатлантична безпека. І тепер фактично Україна починає нову сторінку у своєму розвитку, коли все більше і більше українців знають, що НАТО – це військовий блок, який захищає своїх учасників, і що Україні дуже корисно обмінюватися з НАТО от всіма військовими стандартами, зброєю, усім, тому що це посилює ймовірність принести мир в Україну шляхом того, щоб ми були настільки сильними, щоб на нас більше не хотіли нападати. Кожен раз, як подонки і мародери стаються безнаказаними, простим людям приходить недобрий вечір. Підписуйся. Олександр, у цьому контексті я думаю, що не слід навіть пригадувати часи Радянського Союзу, а якщо ми говоримо про рівень підтримки щодо вступу України в НАТО, то тут варто згадати період президентства Віктора Ющенка, який тоді був рівень підтримки. І ми пам'ятаємо ті кульки «НАТО-стоп», чи що там малювали представники партії регіонів, зриваючи засідання Верховної Ради. І все ж таки тоді ж рівень підтримки вступу України до НАТО був дуже низьким. Але заради того, щоб українці все ж таки усвідомили, що нам потрібна власна якась модель безпекової політики, я думаю, що нам треба було пережити страшні часи 2014 року. Це взагалі страшні часи ми пережили ще до 2014 року, коли Україна пробувала робити і ПДЧ із НАТО, тобто домовлятися про те, щоб Україна починала програму вступу до НАТО. Це страшні насправді речі, тому що, звичайно, там був вплив російської розвідки. Звичайно, там ФСБ працювало не те, щоб інспіровувати ці акції. Звичайно, там передавали гроші і робили цілі організації антинатовські, щоб будоражити людей проти НАТО, щоб українські військові не ввійшли в спайку у співпрацю з НАТО. Але якщо відсікти цей фактор і взяти тих українців, які щиро це робили, громадян, які помилялися, то ми бачимо, що по великому рахунку українські громадяни самі собі підірвали безпеку. Одні громадяни були байдужі, інші громадяни хотіли того НАТО, але не змогли дотиснути, щоб Україна війшла у співпрацю НАТО, а ті громадяни, які не хотіли, щоб Україна співпрацювала з НАТО, фактично тоді добилися свого. І тоді виросли рейтинг і Компартії, і політична сила Вітренко тоді пробувала себе фактично відновити, і Партія регіонів, як ви кажете, частково тоді долучилася до цих процесів, і багато таких проросійських політиків, просто підтримуючи настрої людей, самі не до кінця розбираючись, от підтримали тоді цю хвилю, і що сталося? В результаті Україна не посилила свою співпрацю з НАТО. Українські військові не були реформовані в достатній кількості, а потім при владі Януковича військо добили до кінця. Фактично то старе радянське військо, яке залишилося нам в спадщину, яке і про НАТО не було реформовано, і в співпрацю з НАТО не війшло. Україна не отримала в майбутньому кандидатського ступеня, а так би ми не станом на 14 рік, можливо, би вже були б і кандидатами на вступ до НАТО. І звичайно, за таких обставин, коли російська, фактично військова машина по команді Путіна пішла вперед,
Вона, відповідно, знала і розуміла, що ми ослаблені, що ми не стандартизовані, ми не входимо в цивілізований світ взаємопідтримки, взаємовиручки. Ми борсуємося в своєму. Да, що ми фактично маємо деградовані управління армією, і попри те, що маємо талановитих військових і деякі талановиті військові підрозділи, але ми не маємо нормальної системи управління нашою безпекою. А це НАТО би нам тоді принесло, співпраця з НАТО би нам це дала. Тому, по великому рахунку, можемо сказати, що українці своїми руками, звичайно, під навіюванням спецслужб, але своїми руками заклали умови для проходу війни у нашу країну. Це то саме, коли би господар у своєму домі систематично і регулярно не зачиняв двері, не зачиняв вікна і ледь би не прибивав табличку про те, що увага, мене немає, а ключі вони там під ковриком, велику наганку. І так повторювалось постійно, при тому жив би він в небезпечному районі. І він би постійно нехтував і казав би, я вірю, що я завжди під щасливою зіркою, і завжди мені все буде добре. І рано чи пізно його ситуація що? Провчить цього господаря. Да? Він одного разу прийде і пойме, що в нього в хаті все пограбували, і це ще добре, якщо цю хату не спалили і не знищили. Тобто, або туди не поселилися якісь взагалі чужі люди і не сказали, тепер це наша хата, а ми тебе відрейдерили, іди гуляй, Вася. Насправді, ми нарвалися з цією історією в 90-х, 2000-х роках, тим, що ми, фактично, відкривали ці двері ворогу, і закрити. Ворог зайшов. Зрозуміло, Олександр, дякую вам за цю розмову. Експерт з політики Олександр Солонтай був гостем студії «Політика онлайн». Залишайтеся разом із нами. Підписуйтесь на наш канал у Ютубі. До побачення і до нових зустрічей. Кожен раз, як подонки і мародери стаються безнаказаними, простим людям приходить недобрий вечір. Підписуйся.